Агресор втрачає не тільки на фронті. Росію можуть позбавити ліцензії на участь у конкурсі краси «Міс світу», «Міс земля» та «Міс інтернешнл». Відповідний запит організаторам міжнародних конкурсів адресував комітет «Міс Україна». Голова Національного комітету вже відправила спеціальний запит на позбавлення Російської Федерації ліцензії на участь та очікує швидкої реакції. І, власне, з Веронікою Щипцовою, директоркою конкурсу «Міс Україна», ми продовжимо розмову, тому що вона якраз ініціювала те, щоб учасниці з Росії не приймали участь у конкурсі «Міс світу». Вероніко, вітаю. Вітаю, доброго дня. От, власне, чому важливо не допустити Росію, позбавити її ліцензії у цих конкурсах? Мені здається, це зараз дуже популярна практика, як показують спортивні змагання, культурні ініціативи про те, що Росію позбавлюють права на участь у всіх цих активностях, саме тому, щоб не пропагувати культуру країни-агресора. Коли ми показуємо «Міс Росія» в рамках «Міс світу», це підкреслює те, що Росія йде по правильному шляху. Я вважаю необхідним позбавити ліцензії Росію або не допустити її участь, так само, як була не допущена участь у багатьох змаганнях, у тенісних, у Вімблдоні, а також навіть шахи позбавили права, змагання по шахам позбавили можливості приймати участь Росії. Мені здається, що це досить правильно, і коли на одній арені зустрінеться «Міс Росія» та «Міс Україна» в рамках «Міс світу», це буде просто аморально і неправильно. Вероніко, а хто зазвичай фінансує участь власне представниць Росії у цих конкурсах? Зазвичай оргкомітет. Так само, як і в нас. Тобто проводиться національний конкурс, відбір, і потім висилається учасниця на конкурс «Міс світу». Тобто оргкомітет конкурсу. Ну, але гроші туди надходять все ж таки звідки? По-перше, ми не знаємо точно структуру «Міс Росії». Це можуть бути як спонсорські, так і приватні інвестиції. Спонсорські мається на увазі, тобто бренди, які інвестують в певний конкурс. Наприклад, там інсталюється там автомобільний бренд, мобільний зв'язок і так далі. Тобто фінансування може бути досить різне. Я не знаю, як це працює в рамках конкурсу «Міс Росія». Я, власне, чому запитую про спонсорів? Пізніше, вигравши цей конкурс, по суті, «Міс», вони подорожують світом, так, вони можуть робити певні заяви, в тому числі певні політичні заяви, правильно? Безумовно. Саме тому я кажу, що участь Росії на «Міс світу» – це пропагування культури, це знову ж таки пропаганда російського світу і їх політики. Ну, тобто, мені здається, це надважливо не допустити дівчину туди, або хоча б на той час, поки вони не зупинять цю агресію, цю війну, не потрібно допускати Росію, це точно. А потім вже приймати рішення. Я, власне, пригадую просто нещодавну історію з Каннами, так, режисер російський Кирило Серебренніков, який почав відбілювати, гроші на фільми його дає Абрамович, так, російський олігарх, він почав відбілювати, по суті, Абрамовича і почав заявляти про те, що звичайні росіяни, такі самі жертви війни в Україні, їх треба також пожаліти. І, власне, я так розумію, що, по суті, росіянки можуть цим самим зайнятися і на таких міжнародних якихось конкурсах. Але наскільки... Так. Після моєї заяви там було активне обговорення в деяких пабліках, які підтримують фан-пабліки міжнародних конкурсів краси. І там було обговорення на тему того, що дівчина ніби учасниця, ніби невинна в тому, що робить її країна. Але тоді вони мають заявити свою позицію, сказати, що ми засуджуємо, бо на даний момент «Міс Росія» мовчить. Ну, тобто вони не виражають жодної позиції, чи у підтримку, чи не у підтримку України. Ну, тобто, мені здається, що «Міс Росія» не має бути на «Міс світу», як мінімум цього року, і до моменту завершення війни. Веронюка, а поясніть, як відбувається саме розгляд цієї вашої заявки про те, щоб не допустити до участі росіянок, і чи буде її підтримка? Тому що все ж таки конкурсантки з Росії доволі очікувані на таких конкурсах.
Безумовно, росіянки дуже очікувані, і Росія приймає досить довго вже участь у міжнародних конкурсах краси. Наразі ми надіслали листа на всі три конкурси краси. Також ми будемо телефонувати трошки пізніше, аби отримати детальний фідбек, адже я у тісній комунікації з директоркою міс світу Джулією Морлі. Міс Джулією Морлі, вона декілька разів вже телефонувала. Вони активно займаються благодійними акціями у підтримку України, надсилають певні суми коштів в результаті цих благодійних акцій. Тобто наразі лист, потім телефонний дзвінок і потім фідбек від міжнародних конкурсів краси. Більшість, в принципі, учасниць конкурсів краси, вони зазвичай займаються і модельним бізнесом. Можливо, вам відомі випадки, можливо, вам відома взагалі ситуація з тим, чи почали відмовлятися міжнародні бренди, якісь такі відомі від співпраці з російськими моделями, можливо, з колишніми там учасницями чи переможницями таких конкурсів, саме з росіянками? Наразі точної інформації з цього приводу в мене немає, проте ми бачимо, що всі міжнародні бренди відмовляються від співпраці з Росією, і це починаючи від фешн-брендів, завершуючи лакшері-брендами, які просто відмовляють. Хтось точково, хтось по всій мережі. Ну, це дуже часта практика, саме тому ми аплікувались, враховуючи Євробачення, враховуючи спортивні змагання, Вімблдон. І навіть оперних співачок не допускають до виступів у Відні через те, що вони росіянки. Тобто, мені здається, це правильна ініціатива, яка буде підтримана на світовому рівні. Дякуємо, Вероніку. Вероніка Щепцова, директорка конкурсу «Міс Україна», була із нами, власне, про те, що намагаються не допустити росіянок до участі у цих конкурсах. І я впевнена, що в українок, попри те, будуть там росіянки чи не будуть, абсолютно дуже великі шанси на перемогу в всіх цих конкурсах. Тому що ми знаємо, ми найкрасивіші.